Нам потрібно уникнути конкуренції мирних планів, нам потрібно рухатися до справедливого і сталого миру, і Китай може відіграти в цьому важливу роль, приїхали працювати. Безпрецедентний візит України до Китаю вперше з початку повномасштабної війни. Чи можливі на даному етапі перемовини із Російською Федерацією? Про що і яку гучну заяву тиражують ЗМІ після візиту Дмитра Кулеби до Китаю? Про це говоримо просто зараз. Дякую вам всім за довіру. Друзі, підпишіться на наш канал. Якщо ще ні, тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Поїхали. Отже, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вперше прибув до Китаю із офіційним візитом після початку Великої війни. Навіть більше того, останній раз, друзі, для розуміння, голова МЗС України був у Китаї 8 років тому. І це був Павло Клімкін. З українським президентом відвідував Пекін останній ще Віктор Янукович в 13-му році. Кулеба провів розмову із китайським колегою Ван. МЗС України і російські держзмі по-різному передали слова українського міністра щодо готовності на діалог щодо мирної угоди з Російською Федерацією. Головною темою перемовин, згідно із заявою МЗС нашої країни, був пошук шляхів припинення агресії Російської Федерації і ймовірна роль Китаю у досягненні, цитую, це важливо, друзі, для розуміння, справедливого миру між Україною та Росією. Після перемовин, як ви розумієте, росіян сильно свербіло, тому вони мали щось видати. Тож видали наступне. Низка інформаційних агенцій повідомила, що Кулеба у розмові з ВАН повідомив про готовність України вести перемовини із російською стороною. Втім, речник голови МЗС України Дмитра Кулеби Георгій Тихий заявив BBC Україна, що російські ЗМІ перекрутили слова Дмитра Кулеби. Дмитро Кулеба насправді сказав і мав абсолютно інакше. Він заявив, що перемовини із Російською Федерацією можливі тоді, коли Російська Федерація насправді доброчесно готова вести перемовини, аби потім виконувати пункти цих перемовин. Наразі такої готовності очільник українського МЗС щодо Росії не бачить. Ван Ї, представник Китаю, заявив, що Китай завжди виступав за політичне рішення завершення війни між Україною та Росією і готовий повернутися за стіл перемовин разом із всіма учасниками війни. Хоча, друзі, важливо заявити, що війни він так і не сказав. Напевно, пропрацювала китайська пропаганда. Але назвав те, що відбувається між Україною та Росією, кризою. Так і сказав, криза. Так у Китаї називають війну Російської Федерації проти України. У Держдепі Сполучених Штатів Америки теж, як ви розумієте, уважно слідкували за цією зустрічю і видали заяву про те, що Україна завжди була готова до переговорів, аби досягти справедливого та тривалого миру. В той час, як агресор Російська Федерація не демонструє готовності до реальних перемовин. Далі, друзі, щоб ви були в курсі, тезово вам, про що домовилися в Китаї. Ну і взагалі, про що, власне, говорили детальніше. Отже, Китай підтвердив підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Це чіткий сигнал, що Китай зайняв сторону України у війні із Росією. Вони проти того, щоб хтось відтяпував наші території. Заява прозвучала саме із таким контекстом. Далі, Китай запевнив, що не постачає зброю Російській Федерації. Це важливо, оскільки є об'єктивні побоювання, що Китай може стати союзником Російської Федерації у війні проти України. Однак тут важливо зазначити, що Китай може і, так би мовити, не постачати готову зброю Росії, тобто зібрану, а може постачати лише комплектуючі. А це ж чуть-чуть не вважається, як співали в одній ватній пісні. Китай закликав до мирних переговорів як єдиного способу врегулювання конфлікту в Україні. Це відповідає позиції України, яка наполягає на дипломатичному вирішенні війни. Дмитро Кулеба теж підсумував візит. Що сказав? Послухайте. Я пояснив на прикладі історії, на прикладі сьогоднішніх подій, що дивіться,
ну, Україна не прогнулася під жодним ультиматумом Путіна, під страшним воєнним ударом Путіна. І Україна ніколи, ніколи, на жоден сантиметр не прогнеться, якщо будь-хто в світі, незалежно з якої частини світу, спробує говорити з нами мовою ультиматуму. Це просто неможливо. Не такий президент Зеленський, не така держава Україна, і головне, не такий український народ. Друзі, чому ми про це говоримо? Візит дійсно важливий. Нараз в наших етерах і експерти, і політичні оглядачі, та й ми з вами міркували, як Китай зможе долучитися до цієї війни на боці України, і побоювалися, що, мовляв, буде допомагати Росії не тільки підкилимно, але й відкрито. Втім, підсумую все, що сталося напередодні. Отже, Пекін раніше висунув свій мирний план і не взяв участі, нагадаю вам, у глобальному саміті миру щодо України, який відбувся у Швейцарії в червні. 2 березня 2024 року спеціальний представник Китаю Лі Хуей зустрівся в Москві із представником МЗС Росії. В результаті сторони заявили про врегулювання війни, яке неможливе без врахування російських інтересів. Після саміту НАТО у Вашингтоні в липні у підсумковій декларації Китай назвали вирішальним чинником, що сприяє війні Росії проти України. Ну, я нагадаю вам, що нещодавно і сам Путін був із візитом у Китай. Исполнение російського гімна і любимої китайцями пісні «Подмосковні вечора», танці і воєнний парад. Так Владимира Путина встречали в Пекине. На пресс-конференции Путин и Си в деталях обсуждать войну в Украине не стали. Обе стороны согласились, что политическое урегулирование украинского кризиса – это правильное направление. Позиция Китая по этому вопросу последовательная и четкая. А Владимир Путин намекнул, что разговор о чувствительных внешнеполитических вопросах останется за кадром. Мы договорились с председателем Си Цзиньпинем подробно обсудить весь комплекс внешнеполитической повестки дня на неформальной встрече сегодня вечером. Це те, що передувало візиту Кулеби, щоб ви розуміли собі всю картину. Ну і цікава думка мого колеги Віталія Портнікова щодо цих пекінських вояжів. Він вважає, що Пекіну вигідно, аби війна продовжувалася. І що в разі перемоги, наприклад, Трампа на виборах у Сполучених Штатах, китайський лідер навпаки волітиме, аби диктатор Путін вів себе якомога агресивніше по відношенню до Європи і до України, зокрема. Чому? Послухайте. На даному етапі продовження цього конфлікту, в принципі, відповідає його інтересам, тому що призводить як до послаблення Росії, так і до послаблення Заходу. Ба більш, після можливої перемоги на виборах президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, відомого своїм жорстким ставленням до Китаю, Сі Цзіньпін взагалі може вважати, що Володимир Путін має діяти по відношенню до Європи як найбільш агресивно, щоб відволікати увагу Заходу від Азійсько-Тихоокеанського регіону, щоб не дозволити Дональду Трампу зосередитися саме на проблемах цього регіону. Але разом із цим у голови Китайської Народної Республіки є і інша, не менш амбітна мета. Це розширення власної сфери впливу. Створення проєкту так званої Китайської Європи. Цей проєкт вже відбудовується, можна сказати, повним ходом. Під час останнього турне Сі Цзіньпіна до Європи він відвідував і Угорщину, і Сербію. Це складові цього проєкту. До нього можна також додати Словаччину, Грузію, ну і, звичайно, Білорусь. З усього вище згаданого, друзі, ми розуміємо, що тема мирних перемовин з огляду на оці всі цей броунський рух лежить не те, що на поверхні, вона розглядається в різних варіаціях, ця мирна угода і мирні перемовини. Питання тільки, в яких саме ми будемо брати участь, і в якій формі, і з ким. Про це все, думаю, незабаром ми з вами дізнаємося. Ну, а ви напишіть в коментарях, як думаєте, чому Китай не може однозначно зайняти позицію однієї із країн, ну і чи дійсно є шанси на те, що Китай може стати союзником
Росії, помінявши свої думки із нейтралітету на категоричну підтримку. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео. Друзі, в описі до відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Дякую всім вам за довіру. Подивіться інші відео на нашому каналі. Обіймаю вас. Слава Силам оборони. До зустрічі.